Літо – період відпусток. Переважна більшість громадян подорожує, а відтак, з огляду на пандемію, підвищується і рівень захворюваності на COVID-19. Чи збільшилась кількість випадків у Славутичі, запитали у виконуючого обов'язки головного лікаря. На сьогоднішній день у нас зареєстровано 8 случаїв жителів Славутича, які проживають постійно в Славутичі. Был небольшой перерыв, где-то около месяца, недавно приехавший из сопредельного государства житель привез к нам, инфицированный приехал коронавирус, он выявлен, он после пересечения границы, проведения реакции ПЦР. Ну, слава богу, он пенсионер, и у него очень мало контактов, контакты обследуются. Сегодня они будут все сдавать повторные анализы. Первый у него был положительный, у контактов отрицательный. И мы думаем, протекала вообще клиника бессимптомно. Думаем, что там все будет более-менее нормально. Других случаев не было. Есть ряд выявленных случаев у лиц, которые зарегистрированы в Славутичи, но здесь давно не проживают. Это Энергодар, есть Киев. Они к нам поступает на них информация, но здесь у них контактов не было, поэтому ситуация такая. Подъем у нас, вы помните, был где-то в начале лета, значительный был, а сейчас более-менее стабильно. Но в стране ситуация тревожная. На сегодняшний день почти 1300 случаев выявлено коронавируса. И уже официально даже главный санитарный врач заявляет о том, что нас ждет вторая волна, это октябрь-апрель месяц. Скорее всего, так и будет. И самое плохое будет, что это, скорее всего, микс будет с другими респираторными инфекциями, включая грипп. Поэтому расслабляться не стоит. Значит, социальные дистанции, маски и гигиена рук. И избегать людных, так сказать, сборищ по мере возможности. Не дивлячись на те, що більшість персоналу міської лікарні загрожувало скорочення, за останній місяць міській владі та колективу медиків вдалося вийти з цієї ситуації з найменшими втратами. Скорочення у нас поки що не відбулося. Ми його невелике скорочення було. Це зайвий персонал не медичний. Був скорочений. Медичний персонал, який підлягав скороченню, був працевлаштований в других відділеннях. В загальнохірургічному відділенні на роботу прийняті акушерки і однієї сестри по догляду за новонародженнями. Значить, відкрите відділення пологове, акушерське ми можемо за умови, тільки якщо у нас буде укомплектований штат лікарів, гінекологів, їх на сьогоднішній день тільки 2 гінекологи у нас, треба мінімум 4, щоб була цілодобова бригада була, і лікар-неонатолог, у нас немає на сьогоднішній день. Крім того, після того, як ми укомплектуємо штати, особливо лікаря-неонатолога, ми повинні отримати ліцензію на неонатологічну допомогу, і тільки після цього ми можемо вести розмову з Національною службою здоров'я про заключення контракту на медичні гарантії при наданні медичної допомоги при пологах. Окрім скорочення, продовжується складний період реформування. Вже стартував другий етап, який стосується вторинної медицини. Наразі існує відповідний наказ відділу охорони здоров'я Славутицької міської ради про маршрутизацію пацієнтів, який дублює наказ Департаменту охорони здоров'я України. І стосується він екстреної медичної допомоги в плані доставки ними пацієнтів в медичні заклади відповідно до діагнозів. Ну, можу сказати, що інсульт – це у нас, Славутицька міська лікарня не попадає до цього переліку. Це або обласна лікарня міста Чернігова, друга лікарня міста Чернігова, або найближче до нас опорна лікарня – це Броварська. Для пологів. Пологи – це у нас Черніговський пологовий будинок міський, найближчий, туди транспортировка. А болі в животі – це вже наша проблема. Ми є в цьому переліку. Гостра хірургічна патологія – це відноситься до нашої компетенції. Ознайомитися з повним переліком можна в останньому випуску газети «Теледень Славутич». Єдине, що додамо, транспортування пацієнтів відбувається за рахунок держави.
Так само, як і надання медичних послуг має бути безкоштовним. Екстрена медична допомога завжди скаржилась у нас, що в неї йде недофінансування. Зараз їм виділили додаткові кошти через Національну службу здоров'я. Вони дофінансовані в достатній мірі. І вони знають, що вони безкоштовно повинні ці лікарні, які вказані, доставляти пацієнтів. І лікування пацієнтів в рамках договорів з НСЗУ також йде безкоштовно. Тож, якщо вам необхідна невідкладна медична допомога, телефонуйте 103. 03, да, і 03 знає вже, куди треба вести. Да, розписані всі види патології, крім на сьогоднішній день дитяча патологія і гостра гінекологічна патологія. Вона ще маршрутизації нема, але скоріш на все дитяче, мабуть, буде наша. А ось гострогінекологічна – це будуть вже опорні лікарні або Чернігова, або Києва. Якщо ж ви потребуєте консультації вузькопрофільного лікаря-спеціаліста, перш за все необхідно записатися до свого терапевта чи педіатра. Зробити це можна за телефоном лікаря, який вказаний у декларації, або ж на сайті, який ви зараз бачите на екрані. Крім того, телефони лікарів можна знайти на сторінці Славутицької міської лікарні у Фейсбук.